Море болю, океан розпачі та ріки сліз. Російська ракета 14 січня вбила щонайменше 40 людей у Дніпрі. Залишила сиротами дітей, позбавила домівки сотні родин і зруйнувала їх долі. На чиїх руках кров та хто має відповісти за знищення українців? Всім це давно ясно, хто винен. Російська Путін. Федерація, Путін. Президент Російської Федерації, всі наші біди тільки від нього. Той, хто нажимав, той, хто давав приказ, той, хто вилетів. І народ російський, бо мовчать, до сих пор мовчать. Я не знаю, коли вони попросипаються. Разве это неизвестно? Винен руководитель страны, агрессора, и население, которое это поддерживает. А кто еще может быть виноват? Только страна-агрессор и население. Она задела каждого, и не только жителей. Вы видите, же весь мир откликнулся. Это задело сердце любого человека, который неравнодушный в этой ситуации. Россия, конечно, на ком еще? У меня там живут мои друзья. Ну, слава богу, да, с моими друзьями все в порядке. К сожалению, не всем так повезло. Это большая трагедия для всего Дніпропетровська и для всей Украины. Звісно, що Росія. Хто ще може бути винен? Винні тільки одні, це расисти. Якщо б не було вини, вони б не напали на нас, це б ракета не впала на дом. Тут немає навіть. Ми були неподалеку, чули свисти, бачили, ну, стовп диму. Це жахливо. Дуже багато знайомих там. Всі в порядку. Знайомі, так, в багатьох порядку, бо були в сусідніх під'їздах. Ну, хат немає, у деяких діра у квартирі, але вживі. Це саме головне. Понятно, це Росія запустила ракету, тому це її вина, безпосередньо її. А як ви думаєте, наче, тут ще якісь питання є, наче? Тут, по-моєму, питань ніяких немає. Тобто один винний в цьому, що приходив у нас зараз на Україні. Чи могли, зібрали речі, поїхали з чоловіком, відвезли туди теплі речі, підійшли до того міста, ну це жахливо. Це дійсно жахливо і, я не знаю, в цій ситуації, знаєте, як вижити, навірно, тим, хто були зверху, просто не було неможливо. Я розумію, що багато з нас, мабуть, ігнорує там, да, сирену, там не всі виходять до міст. Але я не знаю, встигли би ці люди взагалі вийти кудись, чи або не встигли б. Тому ну, складно. Складно вообще на це все переживати, складно на це все дивитися. І, знаєте, немає розуміння, навіщо, чому і коли це все закінчиться.